Зараз у випускників шкіл «Гаряча пора» триває ЗНО. Найбільш численним цього року було тестування з української мови та літератури. В області його пройшла 31 тисяча випускників, у тому числі випускники Кам'янського. Як проходить зовнішнє незалежне оцінювання у Кам'янському, як працюють в умовах карантину дошкільні навчальні заклади? Про це сьогодні ми поговоримо з директоркою департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міськради Тетяною Онищенко. Вітаю вас. Доброго дня. Скільки випускників Кам'янського завершили навчальний рік онлайн та які результати були цього року, адже це дуже незвична форма навчання? 1133 випускника 11 класів завершили навчання, як і вся Україна, дистанційно. Заклади освіти намагалися максимально докласти зусиль для того, щоб діти повністю освоїли програму 11 класу, щоб підготувати до зовнішнього незалежного оцінювання. Звичайно, це було випробуванням для вчителя, вперше за все, для учня і для батьків. Тому що дистанційна форма навчання, вона передбачена законом, але як форма індивідуального навчання або навчання на короткотривалий період. Ми працювали майже 3 місяці в такому режимі. І кожен заклад шукав свою форму, свою платформу, на якій можна організувати дистанційне навчання. Я думаю, що це випробування ми витримали гідно. ЗНО покаже результати нашої роботи, які результати ЗНО будуть мати наші учні. Звичайно, незвичним було те, що в умовах карантину ми проводимо і епідеміологічних обмежень, ми проводимо і ЗНО. Тому кожен заклад, а їх у нас 13 в місті, ті, які є базовими для проведення ЗНО, 5 із них – це підпорядкування нашого департаменту з гуманітарних питань, а решта – це заклади обласного підпорядкування, державного підпорядкування. Забезпечили всі умови для того, щоб діти пройшли зовнішнє незалежне оцінювання. І температурний скринінг, і забезпечення засобами індивідуального захисту, і соціальне дистанціювання на вході і під час проведення ЗНО. Все було витримано. Прикрий один був, звичайно, інцидент на одному із екзаменів. 12 дітей були недопущені, тому що підвищена температура під час вимірювання і дистанційно, і контактним градусником, термометром, вони були недопущені. Але ж, здається, є ще додаткова сесія, коли вони зможуть взяти вони обов'язково пройдуть. І правильно ви сказали, що найбільша кількість дітей здавали українську мову. Оскільки на базі нашого міста проходять ЗНО і прилеглі райони сільські, то на українській мові в нас було 3375 учнів. Потім вже йде математика, історія України, англійська мова, іноземна мова. Я думаю, що всі умови, які необхідно забезпечити, ми забезпечили. І думаю, що і діти відповідально віднеслися до цього процесу. І результати будуть позитивні. Минулого року чи були добрі результати ЗНО? Взагалі, чим відзначилися діти, якими знаннями, з яких галузей і куди вступали, до яких вишів? Якщо говорити про результати минулорічного зовнішнього незалежного оцінювання, то єдиний по Україні був результат 200 балів з географії, і це була випускниця 44-ї школи нашого міста. 200-бальниця. Якщо говорити про заклади, або про результати ЗНО по окремих закладах, то ми підводили підсумки порівнюючи. Говорять, хто порівняє, той програє, але все рівно для того, щоб зростати, треба порівнювати і рухатись вперед. Ми порівнювали 18-й рік і 19-й, то у нас є значний рух вперед за показниками. Показником роботи є медалісти. В минулому році в нас було більше претендентів на нагородження золотими і срібними медалями. В цьому році всього 34. 26 золотих і 8 срібних. Наскільки менше стало медалістів? На 12. Десь менше стало, але я не говорю, що це показник роботи школи. Просто знівельована роль медалі в нашому суспільстві. Якщо раніше медаль якісь переваги давала, пільги для дітей, то сьогодні вона чисто як моральне заохочення. То, можливо, і це треба враховувати, що немає у дітей стимулу прагнути до медалі. Чи були технічні можливості для того, щоб вчитися онлайн? Не тільки наше місто, вся Україна не готова до роботи в дистанційному режимі масово. Ми не готові до цього. По-перше, повинні бути технічні можливості. Тобто кожен вчитель і кожен учень повинен мати або ноутбук, або смартфон, для того, щоб на тій чи іншій платформі здійснювати навчання. Цього немає. Потім мережа інтернет. Вона не завжди дозволяє працювати з таким навантаженням, як вона працювала цього разу. Навіть та ж платформа Zoom, там 40 хвилин, а за 40 хвилин встигнуть чи не встигнуть всі зайти і зареєструватися, це теж невідомо. Тому, звичайно, якщо держава планує дистанційне навчання використовувати як елемент очної форми, як елемент навчання класно-урочної системи навчання, то треба думати про те, що треба створювати ресурс. А це великі матеріальні затрати для того, щоб створити програму, в якій будуть працювати заклади освіти. Це перше. Друге, що система, дистанційна система навчання, можливо, не готові навіть морально до цієї системи навчання, бо всі звикли працювати в класно-урочній системі. Якщо й далі триватиме навчання онлайн, чи можливо буде інклюзивне навчання? Звичайно, діти з інклюзивної форми навчання будуть навчатися на загальних підставах дистанційно. Звичайно, це затрудняє процес навчання таких дітей, але і вчитель, і асистент вчителя будуть над цим працювати. Тобто підхід треба буде окремий, якісь нові методики, да, викладання, розробляти? Ну, як взагалі дистанційне навчання вимагає нових методик від кожного вчителя. І вимагає його творчості, і обізнаності з технологіями комп'ютерними. Взагалі, чи можливо викладачам, які не дуже були обізнані в інформаційних технологіях, і опанувати все за кілька місяців, і розробити ці нові методики, це взагалі реально? Це такі надскладні завдання. Коли вчитель проходить атестацію раз в 5 років, він обов'язково проходить або повинен знати комп'ютерні технології, тому що сьогодні і очна форма навчання передбачає використання не тільки крейди і дошки. Діти хочуть бачити сучасного вчителя, який на рівні з ними володіє тими комп'ютерними технологіями. Тому, звичайно, володіли комп'ютерними технологіями, але от дистанційне навчання – це не просто володіння комп'ютерними технологіями, це не просто презентація, це не просто тестова форма опитування з використанням комп'ютера. Це зовсім інший, вищий рівень володіння комп'ютерними технологіями. І вчителі освоїли, як би це важко не було, освоїли цю техніку. Скажіть, як цього літа ви будете організовувати дозвілля для дітей, взагалі, де можуть провести літній відпочинок вони? На жаль, цього року тільки на плечі батьків лягає оздоровлення і відпочинок дітей і організація дозвілля в літній період. Згідно постанови Кабінету міністрів, літні оздоровчі табори не відкриті, як це було планувалося, хоч з 1 липня відкрити їх. На базі міста повинно було працювати 30 оздоровчих таборів на базі шкіл, і близько 4000 дітей мали пройти оздоровлення. І 3 оздоровчі бази морські, були укладені угоди, близько 400 дітей теж повинні були пройти оздоровлення. На жаль, карантин не дозволив цього зробити. І на сьогоднішній день жоден заміський табір відпочинку не відкритий по всій Україні. Чи можуть школярі розраховувати, що 1 вересня все ж таки сядуть за парти? І скільки першачків піде до школи? Звичайно, ми всі чекаємо, що нарешті ми сядемо за парти в звичному для нас режимі. Цього хочуть діти, цього хочуть батьки, цього хочуть вчителі. Ви знаєте, оцей карантин і дистанційна форма навчання довели, що і діти, і вчителі дуже люблять школу і люблять спілкування в навчальному закладі. 2665 першокласників повинні прийти до закладів загальної середньої освіти. 92 класи. Це у Кам'янському і ще в якихось населених пунктах? Це у Кам'янському тільки. Це наші діти, да, повинні прийти до перших класів. І формування перших класів ми завершили згідно закону до 1 червня. Онлайн заяви приймалися від батьків. Уже на останньому етапі, якби послаблення карантину, батьки і очно могли подати заяву до навчального закладу. І класи повністю сформовані. Зараз ми працюємо над тим, щоб освоїти субвенцію з державного бюджету на нову українську школу, на придбання меблів, на придбання мультимедійного ресурсу і на придбання дидактики. Щороку наприкінці літа постає питання про те, чи є підручники, чи оновлюються школи, чи ремонтуються вони. Які навчальні заклади Кам'янського, можливо, зараз оновлюються і чи будуть готові до 1 вересня прийняти школярів? Ви знаєте, мабуть, в цьому році ми незвично готували заклади до нового навчального року, тому що коли розпочався карантин, всі заклади почали ремонтувати приміщення для того, щоб бути готовими до нового навчального року. Тобто термін у нас був не 2 місяці, як правило, а майже півроку готувалися до нового навчального року. Я хочу сказати, що із року в рік зростає фінансування з міського бюджету на зміцнення матеріальної бази навчальних закладів. Ми дуже вдячні нашому міському голові Андрію Леонідовичу, який піклується про освіту, дбає і чує освітян завжди наші потреби. 28 майже мільйонів гривень в цьому році виділено на капітальні ремонти і більше 6 мільйонів на поточні ремонти закладів загальної середньої освіти. Практично немає жодного закладу, у нас їх 98, жодного закладу немає, який би не отримав певні кошти на ремонтні роботи. Звичайно, хтось великі кошти на капітальні ремонти. В цьому році у нас передбачені великі ремонтні роботи. Це 5-та школа, більше 5 мільйонів, це 10-та школа, 31-та, там, де йдуть аварійний стан фасадів і ремонт покрівель, ремонт фасадів іде. Окрім того, у нас дошкільні навчальні заклади 21-й, 32-й ремонтують покрівлі капітально. У нас в цьому році 8 ресурсних кімнат за рахунок міського бюджету повністю відремонтовані згідно з вимогами, тому що облаштування для них ми отримали з обласного бюджету в минулому році, і Андрій Леонідович пообіцяв, що в цьому році ми по 500 тисяч отримали кожен заклад на створення належних умов в цих ресурсних кімнатах. Ми створюємо останній ресурсний центр, ремонтуємо капітально «Світ дитинства». 2 у нас центри створені, а 1 ми ремонтуємо в цьому році за рахунок міського бюджету. Окрім того, з фонду реконструкції і розвитку місто отримало великі кошти на реконструкцію 16-го колегіума. Це повна масштабна реконструкція, більше 100 мільйонів, і більше 6 мільйонів на реконструкцію 11-ї гімназії. Ну і поточних ремонтів, дуже багато поточних ремонтів. Це і харчоблоки, це і спортивні зали, це і заміна склоблоків в дошкільних закладах, заміна вікон. Тобто дуже масштабні роботи йдуть по підготовці до нового навчального року. Ну і співфінансування, ще раз скажу, співфінансування нової української школи – це дуже великі кошти з міського бюджету, тому що передбачено 30%. Масштаби робіт великі, чи встигнуть до 1 вересня завершити все? Підрядники обіцяють, що вони встигнуть до 1 вересня. І окрім того, що в нас 20-та наша школа, яка відбулося руйнування в минулому році, уже розпочинається сьогодні роботи по реконструкції першого корпусу цієї школи, щоб з 1 вересня, як обіцяють нам підрядники, діти могли приступити до занять в одному корпусі. Для багатьох міст області дуже актуальна проблема – це відсутність достатньої кількості місць у дошкільних навчальних закладах. Чи є у Кам'янському така проблема, чи вистачає місць у дитсадках? На сьогодні ця проблема практично вирішена. Ми по обласному показнику та ж сама нібито проблема, але у нас дошкільні заклади заповнені повністю і черга скорочується. Навіть у нас є групи, які ми закриваємо в дошкільних закладах, де вони не наповнені повністю. Тобто ця проблема вирішується. І тим більше ми в минулому році відкрили дуже гарне дошкільне відділення. В нашому районі Романку, де ніколи його не було, працює. У нас за рахунок коштів G-AZ реконструйовано ще один дошкільний навчальний заклад. В жовтні минулого року він вступив в дію саме в тому районі, де була велика черга. Тому практично це питання вирішено. Як зараз працюють ці заклади? Чи відкриті, можливо, частково групи, чи повністю? Які карантинні заходи вживаються? Ну, якщо говорити про наші дошкільні навчальні заклади, їх у нас 49. І ще в нас є відділення при школах. Окрім цього, в списках у нас більше 8 тисяч дітей. 380 груп. На сьогоднішній день працює 210 груп і близько 2 тисяч дітей. Ми чітко дотримуємо постанови. Не більше 10 дітей в групі. Ми дотримуємося постанови в тому плані, що у нас повністю протиепідемічний режим витриманий. Уже з міського бюджету виділено більше 2 мільйонів коштів на придбання всіх протиепідемічних засобів для того, щоб забезпечити належні умови. На сьогоднішній день у нас немає поки що спалахів захворювань, а навіть мінімальне підвищення температури всі сприймають дуже, знаєте, з таким острахом і зразу реагують і спілкуються з сімейними лікарями. Але стабільно працюють дошкільні заклади. У нас відновили роботу всі дошкільні заклади. У нас капітальна реконструкція 39-го дошкільного закладу розрахована на 2 роки. Дітей ми перевели в інший дошкільний заклад. В 2 закладах у нас була реконструкція харчоблоків, і вони відновили роботу тільки з 1 липня, а червень не працювали. І там, де був ремонт покрівлі в одному закладі, теж тільки з 1 липня відновили свою роботу повноцінно. А так, за потребою батьків, всі діти забезпечені місцями в дошкільних закладах на період карантину. Дуже дякую вам за змістовну бесіду про те, як триває зовнішнє незалежне оцінювання у Кам'янському, як працюють в умовах карантину дошкільні навчальні заклади. Про це сьогодні ми говорили з директоркою департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міськради Тетяною Онищенко.